Нафтогаз дайджест новин від компанії New Falcon КЦ. Укргазвидобування у 2022 році пробурило 47 нових свердловин. Цей показник практично не відрізняється від довоєнного. 10 місяців повномасштабної війни, постійних обстрілів, терору енергетичної інфраструктури зробили наших фахівців ще вмотивованішими та злішими, повідомила прес-служба групи «Нафтогаз». За даними компанії, українські газовидобувачі втрачають темпи видобутку газу на сході України, проте методично збільшують їх на заході. Нашим газовикам вдалося досягти рекордних показників буріння. У жовтні 2022 року буровий підрозділ «Укргазвидобування «Укрбургаз» установив рекорд місячної проходки буріння – 30 505 метрів, констатували в «Нафтогазі». Щодо інших новин тижня. «Укрнафта» найняла компанію з США для оцінки запасів нафти і газу. Дочка «Нафтогазу» ГРМУ отримала ліцензію на діяльність з розподілу природного газу. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.